У Радивилові відбулася зустріч із родичами полеглих героїв, які віддали своє життя за Україну. Деталі у сюжеті. Волонтери бойового братерства спільно з представниками територіальних громад зібралися для вручення іменних кулонів оберегів дітям загиблих героїв. Завдяки кому сьогодні ми можемо так зібратись? І завдяки кому? По великому рахунку ми і проводимо зараз там на передовій в окопах, обороняємо. А ви тут. Тому що перемога кується не тільки на передовій. Тому також дуже важливо. І сьогодні ми тут спілкуємося з керівниками і закон мобілізації треба негайно всіх. Ні, неправда. Достатньо сьогодні Збройних сил в чисельності, то є достатньо. На сьогоднішній день нам треба озброєння, високотехнологічне. Сьогодні не воюють живою силою, не йдуть, як в 45-му. Толпа на толпу, ні. І це доказав наш головнокомандувач Залужний. Ми його щиро підтримували. Ну, на превеликий жаль, ситуація так змінилася, що керівництво держави, Верховний головнокомандувач прийняв рішення поміняти керівництво. Нам прикро. Тому що бачення Залужного були дієві, і він зберіг дуже велику кількість людських життів. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Долучились до акції і місцеві митці, які своїми композиціями вшанували пам'ять героїв, що віддали своє життя за Україну. Цього дня у залі було надано слово Марії Морунчук, матері військовослужбовця, яка вже 5 років не полишає надії дочекати сина з полону. Ми хочемо, щоб щасливі були наші діти і внуки, а на полях колосились хліба, навіки хай замовкнуть танки, градів, гурки, забудуть всі страшне слово – війна. О Боже, милий, добрий, всемогутній, почуй молитви грішних нас людей. Нехай оброзумиться Путін, дійде до мирних, спільних всім ідей. При кінці заходу було нагороджено місцевого капелана шевронами братерства. Дякую за довіру. Постараюся її оправдати. Не то, що постараюся, я зроблю все для цього. Тоді, коли ми тут в міській раді зібралися, був капелан отець Ігор Ваш. Тоді було поставлено питання. 3 секунди на відповідь. Це все по військовому. Про ідею створення такого заходу розповів голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук. Безпосередньо в Радовілові це 4-й раз ми вручаємо, і загалом 90 діточок отримали такі обереги. Безпосередньо в Радовілові. Всього по Україні чуть-чуть більше 13 тисяч ми видали, а потреба є 109 тисяч таких дітей-сиріт. Крім того, що ми допомагаємо цим сім'ям, надаємо правову допомогу і за дітками до 10 років закріплюємо небайдужого українця. Це не обов'язково військовий повинен бути, щоб привітав на день народження, сходив в школу, ну і щоб трошки приглядав за дітьми. От таким чином. Після закінчення заходу місцева влада разом із родичами загиблих героїв поклали квіти до дошки пам'яті з фотографіями загиблих. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».